Буду Івано-Франківська зображена на полотні. Художниця Надія Садов'як презентувала в краєзнавчому музеї персональну виставку картин. За фахом пані Надія – вчитель музики, малювати почала півтора року тому. Спочатку пробувала себе у різних жанрах, однак найбільше до душі – техніка рідкий акрил. Свої малюнки у більшості творить яскравими фарбами. Мисткиня каже, так її надихає рідне місто, а особливо пейзажі на озері. Цей триптих називається Rainbow City, тобто веселкове місто. Інколи в таких кольорах і барвах я бачу своє місто. Я живу близько біля міського озера, і там чудові заходи сонця, чудові пейзажі, які змінюються кожну пору року ось такими яскравими кольорами, які я тут і передала. Завжди слідкує за творчістю художниці її найкраща подруга Антоніна Гавриленко. Жінка розповідає, картини пані Надії сповнені справді щирими, непідробними емоціями. Продивившись на кожну, можна знайти щось своє особливе. І в кожній виставці нове. За весь період її творчості, який вона показує в своїх творах, я бачу, що вона більше розкрилася. Це проявляється більше барвистості, більше експресії, більше якогось такого красивого бачення, хоча і були так само спочатку перші картини теж не менш барвисті, але кожен художник досконалюється і має більше розкриття творчості. Оцей канал творчості, він більше розкривається і більше показується на палітрі. Виставка картин Надії Садов'як під назвою «Палітра сучасного міста» тішитиме відвідувачів впродовж трьох тижнів. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.